Київський сім. Катерина Бандура, Галина Гринечко, Софійка Болонна, Марина Топольницька, Роман Попта, Марія Крус, Галина Циховська, Івона Коваль, Богдан Кості, Наталя Кулинич-Колач, Ольга Глотка, Михайло Довбенюк, Микола Романко, Євген Набродський, Лариса Стельмашенко, Петро Стельмашенко, Гануся Таншар, Наталя Попович, Віктор Мішалов, Іван Рьопка, Олег Бунча, Вікторія Дупа, Ніки Дупа, Марійка Романко, Олег Сухий, Роман Бутенко, Валентина Бутенко, Михайло Бутенко, Адріанка Туз, Гануся Колач, Діана Пліхтяк. Ви бачили чудове відео танцювальної групи «Барбіно» Федор Даниляк, Михайло Романюк. Також пісня прозвучала в виконанні Софії Федини. Система озвучення. Євген Івасюк. Дякую, Євгене. Я забула. Константин Мен. Костю, перепрошую. Константин Мен. А також хочемо подякувати, в нас в день були із старечого будинку імені Івана Франка Аніті Туз, яка допомогла нам, допомогла привести цих старших людей, які були також частинкою нашого марафону. Щиро дякуємо Аніті. Відео, яке підготував, це Богдан Бандяр. Читала поезії Світлана Новак-Гірник. Також на сцені виступав Ігор Поліщук. Всім подяка, всім волонтерам. Щиро вам дякуємо. Дівчатка, дякуємо. А всім офіціантам, які також тут допомагали. Спілці українських художників у Канаді. Також дякуємо всім. Особисто в персоні Олега Лисюка. Дякую пані Ані Кістіль за приміщення, за це чудове приміщення. Ну і очевидно дякуємо щиро вам, бо без вас то, мабуть, і не сталося цього марафону. І щиро дякуємо, що ви прийшли своїми оплесками, своїми пожертвами ви причинилися до цього чудового свята. Щиро вам дякуємо. Лариса тільки не подякувала одній особі, Ларисі Байус. Лариса написала, зорганізувала, і вона сьогодні сказала: я буду 12 годин ведучою. Вона вистояла на цій барикаді сьогодні. Лариса, ми тобі надзвичайно дякуємо. Я хочу сказати, що ми сьогодні провели наш марафон. Я вам дуже всім дякую. Ми сьогодні зібрали 11 100. Але це ще не все. Ми сьогодні мали наш тихий аукціон картин. І про його результати я хочу так само, щоб Олег Лисюк сказав, всі ці гроші підуть разом до наших хворих і до тих, кого вже немає сьогодні. Дякуємо всім. Завдяки вашій щедрій підтримці сьогодні з тихого аукціону було зібрано 5357 доларів. Ми сьогодні з вами зробили дуже велику справу. Я думаю, що ми і надалі будемо продовжувати робити цікаві і корисні проекти. Підтримуйте нас і пам'ятайте, що вся наша сила тільки в нашій єдності. Слава Україні!
Господи, помилуй нас. В наших грудях кулі і ножі, нас розп'ято і знищено не раз. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас. І з колін піднятись поможи, і благослови у добрий час. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас. Помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас. Помилуй, Господи, помилуй, Господи, разом заспіваємо наш національний.